Позбутися олігархічного впливу та не поплюжити репутацію держави. Нацбанк України рекомендував уряду вивести з ринку Сенсбанк, раніше Альфа-банк, власники – підсанкційні громадяни РФ. Це Михайло Фрідман, Петер Авен та Андрій Косогов. Це проблема в національній безпеці, особливо в безпеці під час війни, тому що цей банк, він опосередковано належить громадянам фактично країни-агресора, навіть при тому, що власники цього банку, вони мають там кілька громадян. Цей банк великий, він один з системоутворюючих, тобто він впливає на банківську систему України досить відчутно. І, звичайно, що під час війни не можна допустити, щоб були певні важелі впливу, в першу чергу негативного впливу на банківську систему країни. Ще одним негативним фактором стало зниження регулятивного капіталу. Регулятивний капітал Сенсбанку за період з 1 квітня 2022 року по 1 липня 2023 року зменшився на 50%. В той час, як регулятивний капітал інших системно важливих банків загалом збільшився на 29%. Процес націоналізації вже триває. Створена тимчасова адміністрація, яка працюватиме до понеділка, допоки не оберуть нове керівництво. Власником установи стане держава, а розпорядником – Мінфін. Вартість операції – 1 гривня. Держава набуде право власності на акції банку в повному обсязі. Міністерство фінансів буде обрано органом управління корпоративними правами та акціями банку. Це дозволить у найкоротші терміни призначити нове керівництво фінансової установи. Для понад 3 мільйонів клієнтів банку нічого не зміниться, зазначив економіст Олексій Плотніков. Фінансист наголосив, певні незручності можуть виникнути лише на вихідних. Є багато речей, які пов'язані саме з цим банком. І просто його закрити – це буде певний безлад, це треба переводити рахунки, це треба переорієнтувати фізичних осіб, юридичних осіб. А так, цей банк досить коректно позбавляється поточних власників, він переходить у власність держави. Це останній штрих того, що представники країни-агресору працювали в банківській сфері, і я сподіваюся, що більше такого не буде. Сенс стане 5-м націоналізованим банком України. У власності держави уже перебуває «Укргаз», «Укрексім», «Ощад» та «Приватбанки». Таким чином, частка держави на ринку фінпослуг зросте до 56%. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.